прибирають скло та закривають вибиті вікна ОСБ-дошками. Так нині виглядає один із магазинів, який був пошкоджений внаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя 19 жовтня. Вибуховою хвилею тут вибило шибки та завалило стелю. Вибуховою хвилею відповідно понятно, що тут вирвало всі рами. Впала стеля, впали кондиціонери, впав водонагрівач, був трошки потоп, трошки була паніка. Головне, що живі, все інше відбудуємо. Лілія каже, збитки ще не підраховували, втім відновити магазин планують якнайшвидше. Від обстрілу пошкодило і цю автомийку. Її співробітник Руслан Манашевський каже, спочатку навіть не зрозуміли, що сталося, а коли вийшли на вулицю, побачили дим. Чесно, я нічого не зрозумів ізначально, тому що там все в диму, все в пеплі було. Якщо воно так близько прилітає, і одразу как бы, розумієш, що воно случилось. Слава Богу, що всі сіли, да. Після завали розбираємо. Ну, у чоловіка щось було, допустим, все розбилось, все. Ну, живого місця не залишилось. Навіть заходимо на саму мойку, там теж живого нічого не залишилось. Все, чоловік залишився, ну, грубо говоря, без нічого, без хліба. Без вікон залишилися і будинки довкола. Нічого ще не прибирали, нічого. А, в цьому сколі? Да, це, скажімо так, тут все сравнительно хорошо. Тетяна Лисенко показує квартиру, де мешкає її син. Тут вціліло вікно лише на кухні. Жінка каже, всі інші разом з рамами винесло на вулицю. Повністю вилетіли всі рами. Окна, все побило, все там лежить. Нікого не було в квартирі. По СБ обіцяли, пленку обіцяли, а окна ніхто нічого. Сказали, що допомога якась буде, зареєструватися, треба в ЦНАПі. Кожен день живеш і думаєш, не дай Бог, де-то щось, але все одно не чекали і не чекали. Будь вони прокляті. Нагадаємо, військові РФ ввечері 19 жовтня тричі атакували Запоріжжя попередньо КАБами. Одна авіабомба влучила поблизу приватного будинку, інші – у відкриту місцевість. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров, 10 людей дістали поранень. В лікарні залишається троє травмованих – 55-річний чоловік в стані середньої важкості і двоє дівчаток 9 та 13 років. Під контролем лікарів вони пробудуть ще кілька днів. Юлія Сенник, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Суспільне новини, Запоріжжя.